У Чернівцях досі не розпочали сезонного ремонту доріг. Чим аргументують свою бездіяльність місцеві шляховики і чиновники, з'ясовували наші кореспонденти. Вулиця Переяславська, центр Чернівців. Проти водіям і пішоходам зовсім не до історичних пам'яток. Уся увага зосереджена на ямах і вибоїнах у дорожньому полотні. Автомобілі тут ламаються регулярно, нарікають водії. Кусочок тієї дороги, 150 метрів, ну то не дорога, там яма на ямі, справді, це центр міста. Дуже-дуже, можна сказати, що дороги в плачевному стані. Ремонту потребують десятки доріг. Це і невеликі вулички, і гравійні дороги, і провідні транспортні магістралі. Ось тільки шляховики туди ніяк не доберуться. Гроші на ремонт надійшли з запізненням, скаржаться в мерії. Винні, на думку комунальників, місцеві депутати. Але ті у відповідь нарікають на чиновників. Процедура така. Депутати аж в кінці квітня прийняли рішення про виділення коштів, оці, знаєте, що на капітальний ремонт. Об'єкти вже мали би взятися в роботу і по них мала би початися вже робота. Експерти запевняють, ремонт доріг пробуксовує через політичні баталії між мером і депутатами. Обидві сторони хочуть заробити на цьому електоральні дивіденди. Якби було бажання, то вони би шукали механізми, як цей шлях від реального там тендеру, процедури і так далі, вони могли його скоротити. Наразі цього бажання скоротити цей шлях немає. Є бажання максимально відтягнути. Якщо ремонтні роботи почнуть за місяць, у водіїв ще є шанс до зими поїздити відносно рівними дорогами. Але існує і інша схема – затягнути процес до нового календарного року, а потім неосвоєні кошти повернути в бюджет. Після чого вся процедура повториться. У підсумку і гроші зекономили, і бурхливу діяльність зімітували. Олена Мітясова, Ольга Паламарюк, Ігор Іга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.